На Маріупольському м'ясокомбінаті загинув вантажник. Як розповів начальник Кальмівського відділу Маріупольської прокуратури Єген Даглі, у четвер опів на 9 ранку під час загрузки м'яса чоловіка затягло до м'ясорубки. На підприємстві він працював кілька місяців, робітнику було 32 роки. На теперішній час відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинила загибель людини. Дана санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Крім того, під час проведення огляду нам було встановлено те, що з працівником укладено цивільно-правовий договір, на що на теперішній час він не має соціальних пільг. Ці факти будуть перевірені.